Чернівчанин зайняв призове місце на чемпіонаті з боксу серед молоді, який об'єднав понад 200 найсильніших майстрів з усіх куточків нашої держави. Чи важко було готуватися до змагань в умовах війни і як давалася перемога, дізнавалися наші журналісти. У Львові відбувся фінал чемпіонату України з боксу серед молоді, який присвячений загиблим боксерам. Школяр Чернівців отримав призове місце. Готуватися до змагань вони почали з тренером ще в січні. І хоч повномасштабна війна вплинула на їх плани, з березня продовжили тренування і вирішили – напад Росії не забере у хлопчика мрію про перемогу. Найскладніше, можна сказати, це тренувальний етап, щоб тренуватися, достойно підготуватися і дуже важливо не захворіти. У фінальному бою чернівчанин зустрівся з спортсменом з Дніпра, якому поступився першим місцем. І сам виборе призове друге, що дасть ці шанси отримати квиток до команди національної збірної України і дає змогу представляти країну в подальших змаганнях. Якщо Віталій добре покаже себе до квітня місяця, то всі шанси, що він від Чернівецької області, від Чернівецької обласної федерації бокса поїде на чемпіонат Європи. Ми все будемо робити для цього. Участь молоді в таких змаганнях під час війни є вкрай важливою, переконують спортсмени. Адже доки ЗСУ виборює головну перемогу країни, молодь також показує світу силу українців на іншому фронті. Це також війна на спортивному фронті. Це важливо, щоб на міжнародних рингах піднімався український флаг, звучав гімн, щоб люди бачили, що незважаючи ні на все, нація готова боротися, молодь тренується і виходить, не дивлячись ні на які там перепони на ринг і показує свою майстерність. Наша команда бажає подальших перемог у житті Віталія та віримо, що уже в квітні він привезе призове місце з чемпіонату Європи. Роман Олійник, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Сі4».